Пане Дмитре, давайте ще з вами поговоримо про Авдіївку, тому що ситуація виглядає дуже серйозною. У ворога нові просування, окупанти вже за кілометри від головної дороги у місто, що і в принципі нашим логістичним шляхом, про це пишуть і військові, і речники бригад, які знаходяться на цьому напрямку. Як ви бачите ситуацію? То я нагадаю, що Валерій Залужний, коли давав брифінг узимку, він говорив про те, що якщо буде необхідно, то Збройні сили України вийдуть з Авдіївки, аби врятувати життя особового складу. Чи вже настає цей момент, коли Збройні сили можуть вийти з Авдіївки? Ну, давайте почнемо з того, взагалі, завдяки чому стався можливий прорив російських окупантів. Головне управління розвідки Міністерства оборони проспало ситуацію з проривом російських окупантів в районі Царської Охоти. Це готельний комплекс. Мовиться про те, що штурмові підрозділи російських військ, а саме підрозділи спецпризначення, декілька місяців готували цей прорив, а в моменті використання дренажної труби, яка проходить під позиціями Збройних сил України. Протяжність до 2 кілометрів. Уявіть собі, не один місяць проводилися інженерні роботи. Це розчищення труби, проведення зварочних робіт, бурових робіт та все інше. Під боком Головного управління розвідки Міністерства оборони. Я з розумінням ставлюся до того, що Кирило Олексійович Буданов в цей момент був зайнятий, давав чисельні інтерв'ю, але українське суспільство має почути відповідь на питання, яким чином ці роботи були не помічені Головним управлінням розвідки Міністерства оборони. Це царина їх діяльності, основна, а не прес-конференції. Військова розвідка – це те, чим вони мають займатися. А у підсумку ми маємо те, що маємо. Вони пройшли цією дренажною трубою у тил українського групування. Захопили низку об'єктів на вулицях Соборна, Чернишевська. Мовиться про багатоповерхівки. І нав'язали Збройним силам України характер вуличних боїв. Що таке вуличні бої? Це бої високої інтенсивності, коли втрати атакуючої сторони 3:1 у порівнянні з стороною, яка перебуває в режимі активної оборони. Так от, на жаль, на відміну від Бахмута, Солідара і тієї ж Авдіївки, наразі Збройні сили змушені атакувати позиції російських окупантів, які закріпилися в цих 9 поверхівках, і намагатися спробувати локалізувати прорив. І відповідно втрати оперативних резервів, які би мали би виконувати інші функціональні обов'язки, наразі досить серйозні. Причому під загрозою опинився, власне, укріп-район «Зенит», той самий укріп-район, який будувався 2014 року, який фактично закатувався у бетон, і окупанти не могли протягом 10 років прорвати ці оборонні позиції. А наразі постало питання, що ці позиції під загрозою, відповідно, стоїть питання, а що далі робити? Або виходити з Авдіївки, або, відповідно, знов демонструвати Авдіївка, фортеця Авдіївка, те саме, що було і з Бахмутом. Але, знаєте, не випадково Залужний сказав про те, що не варто повторювати ситуацію з Бахмутом. Ліпше виводити з війська, щоб унеможливити втрату особового складу і прикривати ділянку фронту умовно шириною 6 кілометрів, ніж розтягувати оборонні позиції на відстань до 30 кілометрів. Але, товариство, якщо знову буде переважати політична доцільність над військовою, і якщо знову політики втрутяться у прийняття військових рішень, то будемо мати те, що будемо мати. Будемо мати знов-таки інтенсивний характер вуличних боїв з неможливістю локалізувати російський прорив. І відповідно високим коефіцієнтом загибелі особового складу. Я не малюю чорними фарбами. Я просто називаю речі своїми іменами. Ситуація складна, ситуація не критична. Але є прориви окупантів безпосередньо до основних локацій. Це якраз ті траси, якою і проводяться локації Збройних сил України. Ротація особового складу, підвезення БК і вивезення поранених. Якщо переріжуть, ситуація буде не зовсім простою. Є певні тактичні... Так, прошу. Я просто хотіла уточнити, тому що з того, що пишуть наші військові, які знаходяться на тому напрямку, Росія дуже активно застосовує різні типи ударів, і ракети, і все, що не хочеш. 40 ударів до обіду понеділка було нанесено по Авдіївці. Я нагадаю, що Авдіївка – це не є дуже велике місто. Це не Маріуполь навіть, якщо в порівнянні ми говоримо. А відповідати немає чим, тому що не вистачає нам боєприпасів, не вистачає нам снарядів і, очевидно, не вистачає людей. Пане Дмитре, якщо ви хоча б цей баланс досягнути, чи можна втримати Авдіївку? Знову перестоїть питання доцільності її утримання. Ще раз повторюю, окупанти намагаються грати, ну, скажімо так, створити з двох сторін оперативне оточення. З двох сторін вони тиснуть на позиції Збройних сил України. Основне завдання – це вихід на район Бердечі і Ласточкіна з метою перерізати якраз локації Збройних сил України. От там якраз в районі Степового напрямок Бердечі і Ласточкіна є просування окупантів. Плюс, відповідно, просування до 9-го квартала, про що я говорив, відстань до 1 кілометра. Там, тобто ситуація непроста. Але знов кидати оперативні резерви для утримання просто міста як символ, на мій погляд, немає абсолютно ніякого сенсу. Ліпше, на мій погляд, я висловлюю свою думку, вирівняти лінію фронту і вже потім, скажімо, стримувати натиск російських окупантів. Але, товариство, це за умови, якщо є куди відходити. Якщо за цей час встигло побудувати другу і третю лінію оборони. Але якщо буде як в Бахмуті, коли 9 місяців українські війська героїчно оборонили місто, потім виявилося, що оборонні позиції не підготовлені, то відповідно виникне питання, куди дійсно тоді виходити з Авдіївки і на які підготовлені оборонні позиції. І головне питання, чому інженерно-фортифікаційні споруди почали будувати тільки взимку? Ну, погодьтеся, це не краща пора року, правильно? Тим більше, що на Сході температура в цей період мінус 20 градусів. Ґрунт мерзлий. А хто несе відповідальність за будівництво оборонних споруд? Генштаб? Міністерство оборони? Ні. Генштаб жодним чином, я ще раз підкреслю, це і місцеві військово-цивільні адміністрації, відповідно, Міністерство оборони України. Всі намагання перекласти відповідальність на Залужного є недоречними. В чому вся ситуація? Намагаються знов-таки замазати головнокомандуючого Збройних сил України. Але ще раз підкреслю, якщо є прорахунки Головного управління розвідки Міністерства оборони, відповідно, самого Міністерства оборони щодо відсутності інженерно-фортифікаційних споруд, то всі спроби дискредитувати Залужного не мають під собою ніякого підґрунтя. Пане Дмитре, тут є ще така версія, я хотіла з вами її обговорити. Очевидно, що це лише версія і це думки бійців, з якими мені вдалося поспілкуватися в особистих розмовах, які знаходяться на Авдіївському напрямку, про цей брак боєприпасів. І тему номер один вже 2 тижні як поспіль, це ймовірне звільнення головнокомандувача Залужного. Зараз їх поєднаю в одне питання, тому що коли президент приїжджав на Авдіївський напрямок, він бійцям обіцяв і боєприпаси, і підсилення, і людські ресурси, аби втримати Авдіївку. Зараз військові кажуть, що президент обіцянки не виконує, ймовірно, через те, що що хоче звільнити Залужного, і це буде інформаційний привід для звільнення головнокомандувача. Напевно, така версія має право на життя, і, напевно, бійці теж мають право висловлювати такого роду думки. Але наскільки це може бути, на вашу думку, реалістично, що саме через Авдіївку головнокомандувача звільнять? Ну, давайте говорити, що спроба звільнити головнокомандувача через закон про мобілізацію чи взагалі проведення мобілізаційних заходів провалився, правильно? Давайте називати речі своїми іменами, щоб це була спроба самодискредитації Залужного. Але невдала, як завжди, спроба. Незважаючи на те, що, знаєте, основу команди президента складають колишні сценаристи, ну сценарій був написаний, як то кажуть, на коліні. Залужний чітко пояснив, що він не є суб'єктом законодавчої ініціативи. А відповідно з ініціативами щодо змін законодавства і про проведення мобілізаційних заходів має виступати Міністерство оборони України. Все, зрозуміли, що дискредитувати наявність людоловів на вулицях і незрозумілими внесенням поправок в ще не прийнятий закон про мобілізацію не вдасться. Яким чином тоді дискредитувати? Можливо, що в планах є якраз от ті події на лінії бойового зіткнення, погіршення ситуації, і тоді вже українському суспільству пояснять, дивіться, от сталося те, що сталося. Бо знов-таки намагання дискредитувати Залужного щодо невдачі українського контрнаступу або незадовільних його результатів, ну як мінімум не витримують критики. Якщо брати до уваги, що за півроку ще до українського контрнаступу почалася інформаційна хвиля на телеканалах, ЗМІ, де чисельні експерти виходили і малювали стрілочки можливих напрямків українського контрнаступу. Ви поясніть мені ступінь ідіотизму людей, які фактично відкривали плани українського Генштабу щодо можливої деокупації українських територій. І після цього яким чином проводити український контрнаступ при відповідній відсутності інженерної техніки розмінування, підтримки з повітря та все інше. Тобто знов тут не змогли дискредитувати Залужного. І повертаючись до вашої теми, я не виключаю можливості подібного сценарію. Тим більше ситуація різко погіршилася. Я ще раз підкреслю, різко ситуація не критична, але вона значно погіршилася. І внаслідок саме прорахунків не Залужного, а відповідно в першу чергу Головного управління розвідки Міністерства оборони. Кирила Олексійовича Буданова, того самого, якого і презентують як можливого правонаступника Валерія Залужного. Ну, тут ще називають ім'я командира Азову, Дениса Прокопенка, Редіса. Ну, я не чув. Я чув, що Сирського. Ну, Сирський, Буданов, і є ще от, бачу, що пишуть про Прокопенка Раїса. Ну, тобто це доволі такий, знаєте, ну, це важка артилерія, я би так сказала. Ну, давайте говорити про те, що зі всією повагою до Редіса у нього немає відповідного фаху і освіти. Так само, як і у Кирила Олексійовича Буданова. Не Редіс, не відповідна Буданов не закінчувала Академію Генштаба Збройних сил України. Максимум, чим відповідно з багажем їхніх знань вони можуть керувати максимум батальйонами. Це якщо нормально функціонує державний організм під назвою Збройні сили України. Тобто це максимум кар'єрних сходинок, на які вони можуть піднятися з відповідною освітою. Я просто тут ще мушу дати ремарку, що перший президент Володимир Зеленський підтвердив після більш як тижня чуток, посилання на різні джерела про те, що він думає про можливе звільнення головнокомандувача ЗСУ в інтерв'ю італійському медіа. Не в українських медіа, не у своєму вечірньому зверненні він про це говорив, хоча суспільство стоїть на вухах вже як другий тиждень поспіль, а саме в італійському медіа. Пане Дмитре, чому з такими головними заявами президент виходить на іноземні засоби масової інформації? Як ви вважаєте? Ну, тому що в першу чергу намагається пояснити західним партнерам свою позицію щодо можливого звільнення Залужного. Позиція західних партнерів категорична. Вони не підтримують цієї ідеї, але разом з тим ви бачили заяву Держдепа Сполучених Штатів, що це суб'єктне право української сторони приймати ті чи інші рішення. Вони категорично проти, але враховуючи те, що є чітка підпорядкованість, тобто головнокомандувач призначається і відповідно знімається з посади указом президента України, то тут питання виключно суб'єктності української держави. Наші західні партнери можуть висловити стурбованість, але втручатися відповідно внутрішні справи України, ну це виглядало би нонсенсом. Тому цілком логічно, що Зеленський намагається пояснити в першу чергу західним партнерам свою позицію. Але товариство, ви знаєте, вибачте, шановна ведуча, я хотів би сказати, ви знаєте, ми всі привертаємо увагу до конфлікту особистостей. Я нагадаю, мене більше непокоїть, що, на жаль, не робиться висновки сучасної української історії, а саме періоду перших визвольних змагань, коли особистий конфлікт Петлюри і Болбочана, одного з найбільш талановитих українських полководців, який керував визвольним походом українського війська на Крим, призвів не навіть до трагедії особистої Болбочана, і надо, його розстріляли. Він привів до поразки української держави. І відповідно, якщо ми хочемо уникнути повторення цієї трагедії, а саме не трагедії двох особистостей Зеленського і Залужного, а трагедії формування українського війська і уряду в екзилі, то ми маємо робити певні висновки. На кону руба стоїть питання самого факту української державності. І тут вже не до особистих інтересів чи то амбіцій. Тим більше сьогодні секретар РНБО Данілов заявляє про те, що виборів не буде до тих пір, поки ми не отримаємо перемогу над Російською імперією. Тому поясніть мені, про які рейтинги чи то антирейтинги йде мова. Давайте відкладемо, напевно, політичні забаганки в довгу шухляду і наразі об'єднаємося в єдиному головному протистоянні зовнішньому ворогу. Ще раз підкреслюю, стоїть питання самого факту української державності. Ми не маємо повторити помилок сторічної давнини. На жаль, ви знаєте, здається, що історію нашої держави більшості українців і ті, хто займають топ-посади, читали через сторінки, через століття. Тому що я... Взагалі не читали. Або я взагалі не читали. Бо, на жаль, ви знаєте, з'являється повідомлення народного депутата Євгена Шевченка. Пам'ятаєте такий собі, який з батьком Лукашенком дружив, а потім виявляється, що він типу українського розвідника. Так от українського розвідника серед моральних авторитетів, на жаль, не Болбочан, а русський полководець Кутузов. Пам'ятаєте, коли Шевченка закидав Залужному недолугість, начебто, на його думку, прийняття рішень щодо українського контрнаступу? І він писав: «Неужели это український Кутузов?» Ну, розумієте, тут треба... Що в голові у людини? Але я просто... Українські розвитки. Так, але просто, пане Дмитре, тут треба теж розуміти, що, знаєте, якщо вже вернутися ще до християнських заповідей, то є одна: не створи собі кумира. Очевидно, що у Залужного є помилки, і про них теж треба говорити, але чи доцільно зараз змінювати головнокомандувача? Це велика посада, це великі обов'язки, це велика відповідальність. Ми вже з вами частково згадували кандидатів, які називають на його посаду. Ну, це не прийти в один день і прийняти справи, і це навіть не в місяць. Це великий об'єм роботи і великий об'єм знань, які треба мати. Очевидно, що треба мати налагоджені контакти з міжнародними партнерами, з якими, я нагадаю, Залужний має тісні переговори із міністром оборони США, з свого рівня генералами, які його консультують. Давайте говорити з того, що Залужний не свята людина, я його не ідеалізую. Ви слушно говорите, не створи собі кумира. Шановні, ми завжди піднімаємо на певні щабелі своїх кумирів, а потім їх так само з тих щабелів скидаємо вниз. Так от, йдеться про те, що основа морального, психологічного клімату в Збройних силах України – це довіра до рішень вищого командування, особистий авторитет головнокомандуючого. Правильно? Відповідно, якщо у Залужна високий рівень довіри не тільки серед цивільних, а в першу чергу військових, то це і є тим підґрунтям прийняття успішних рішень. А про успішний характер рішень свідчить хоча б той факт, що на третьому році війни не стоїть руба питання існування української державності, як це було у лютому 22-го року, коли наші західні партнери давали нам максимум тиждень. Напевно, це основна заслуга головнокомандувача Збройних сил України. Створення передумов для нормального функціонування Збройних сил України. Не тільки в моменті активної оборони, захисту відповідно від російських нападів, але й проведення успішного характеру українського контрнаступу. Я нагадаю, саме під проводом Залужного було деокуповано близько 60% загарбаних російськими зайдами українських територій. То про що ми говоримо? Про це треба спочатку говорити. Навіть не міжнародні зв'язки можливого правонаступника Залужного, а авторитет серед військових. Оце основне. Яким критеріям має відповідати людина, яка, можливо, буде призначена на місце Залужного. Причому, товариство, ну давайте ж відверто говорити, що знімають не тільки Залужного, а під ударом і очільник Генштаба Збройних сил України Шаптала. Це професіонал. А кого призначать? Буданова, я ще раз підкреслюю. Тут насправді так, про Шапталу треба ще окремо поговорити, тому що це важлива постать в обороні нашої країни. Це ключова постать. І просто мені здається, що доволі незаслужено оминають увагою ці повідомлення у засобах масової інформації. Якщо, пане Дмитре, якщо можете, поясніть, що означає посада Шаптали і наскільки це ключовий гравець? Це стрижень. Це хребет Збройних сил України. Це планування і відповідно проведення всіх операцій. І знімати людину, на якому зав'язане все, фактично весь функціонал Збройних сил України, жорстка вертикаль підпорядкування. Якраз в моменті, коли Україна знаходиться в фактично обороні, а російські окупанти продовжують тиск по всій ділянці Україно-Російського фронту, ну, це викликає взагалі запитання. Я розумію, коли б була б стала ситуація на лінії бойового зіткнення. Коли президент виходить і говорить про те, що ситуація зайшла в цейтнот, який цейтнот? Росіяни атакують по всій лінії фронту протяжністю 1000 кілометрів. Є успіхи, на жаль, на Куп'янському напрямку, в районі, відповідно, Сеньківки. Давайте вже речі називати своїми іменами. Є просування. Є успіхи на Лиманському напрямку. За вчорашній день у них просування в районі Терне, в районі Білогорівки. Є просування окупантів в районі Авдіївки, в районі, відповідно, Кар'єру і самого Авдіївського Коксахіму і Степового. Є просування в районі Мар'їнки. Весь фронт прийшов у рух. Лінія бойового зіткнення досить динамічна. І в цей момент міняти ключових гравців Збройних сил України, ну, тут багато запитань. Я не створюю собі куміра і не захищаю Залужного, але я прекрасно розумію, як функціонує цей організм під назвою Збройні сили України. Пане Дмитре, тут радник Офісу президента Подоляк вийшов у ефір з заявою, що в Україні проводять аудит дій Збройних сил України за 2 роки, щоб оцінити необхідність кадрових рішень. Як можливо провести аудит дій з ЗСУ за 2 роки, коли 2 роки в нас повномасштабне вторгнення? Чи це реально, чи ні? І що ви взагалі про це думаєте? Ну, аудит потрібно починати з Міністерства оборони України, в першу чергу. Матеріально-технічних закупівель з часів міністра оборони Резнікова. Товариство, просрочена дебіторська заборгованість Міністерства оборони, я буду називати жорстко речі своїми іменами, це гроші, які вкрадені у нас з вами. 44,4 мільярда гривень. Ви цей аудит хочете провести? Для розуміння, товариство, 44 мільярди – це 2 мільйони дронів. Це навіть не мільйон дронів про амбітну програму президентську, яку заявляють наразі. Давайте цей аудит проведемо, нема проблем. Бо прострочена дебіторська заборгованість, яка на травень 23-го року складала 36 мільярдів, вже за часів новопризначеного міністра оборони Умєрова дивним чином зросла до 44,4 мільярдів. Ну всі ми з вами на цій передачі говорили про снарядний голод. Так як коли львівський арсенал, фірма якого Чулі Збітнів, виводить з України 1,5 мільярда гривень, які мали би бути виділені і виділені були на закупівлю саме артилерійських снарядів, то, напевно, цей брак формується саме Міністерством оборони, а не нашими західними партнерами. Крадуть, тому що. І поясніть мені досить спокійне рішення суду щодо Збітнєва. Вдягнули електронний браслет. Від того легше стало нашим захисникам на лінії фронту, у яких вкрали ці снаряди і міни. І чи повернулися ці 1,5 мільярда в Україну у вигляді снарядів, мін або хоча б грошей? Ось вам аудит. Давайте його проводити. Давайте нарешті проведемо аудит військово-цивільних адміністрацій, які вагонами крали гуманітарну допомогу. Ви пам'ятаєте ті скандали з Дніпропетровської військово-цивільної адміністрації, коли там більше 100 вагонів гуманітарної допомоги вкрали? Аналогічні ситуації були і на моїй рідній Луганщині, на Донеччині, Запоріжжя, Києві та усюди. Проведіть цей аудит. Де гуманітарна допомога, весь Захід збирав нам в надії про те, що ця допомога потрапить до кінцевого споживача. Вона потрапила у кармани лихварів. На жаль. Пане Дмитрі, я вам дякую за ваш аналіз. Я дякую, що ви знайшли час, вийти в ефір Lviv.Media. Ми поговорили на актуальні важливі теми, спробували розібратися у ситуації. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Друзі, сподіваюся, що інформацію ви отримуєте з надійних джерел і довіряйте, будь ласка, офіційним джерелам, але я закликаю також і тверезо аналізувати те, що ви чуєте. Пане Дмитрі, дякую за ваш час, за те, що спробували ми з вами розібратися в ситуації. Нагадаю, Дмитро Снєгирьов був з нами в ефірі у Lviv.Media, військовий аналітик, голова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, ще раз дякую та моє шанування.